Вітаємо вас на нашому каналі. Вашій увазі пропонується рейтинг 10 найдорожчих лотів «Віоліті» з розділу «Церковна та релігійна література», які були продані у 2019-2021 роках на загальну суму більш ніж 600 тисяч гривень. А відкриває нашу десятку Євангеліє 1636 року, надруковане з благословення митрополита Петра Могили відомим львівським видавцем Михайлом Сльоською у братській друкарні. Після завершення торгів якісно реставроване видання було продане за 25 тисяч 50 гривень. На 9-му місці Євангеліє у високохудожньому бронзовому окладі, яке було надруковане за часів правління імператриці Єлизавети Петрівни у 1760 році. Прекрасний колекційний екземпляр у чудовому стані приніс продавцю 27 тисяч гривень. Євангеліє, яке зайняло 8-му сходинку нашого рейтингу, було видане у найбільшому центрі книгодрукарства на західноукраїнських землях – у Львові в 1670 році. Незважаючи на стан обкладинки, рідкісний стародрук був проданий за 30 тисяч гривень. Сьоме місце посіла богослужбова книга для передвеликоднього часу церковного календаря «Тріодь пісна», надрукована 1689 року з усіма сторінками в оригінальній шкіряній обкладинці. В ході торгів за виняткове видання була запропонована найвища ціна в 31 тисячу гривень. Позначки в 43 тисячі гривень досяг український богослужбовий стародрук православної церкви «Октоїх», виданий у Львові у 1644 році. Надзвичайно рідкісна книга була надрукована ще за життя Петра Могили та Богдана Хмельницького. Великий інтерес серед колекціонерів викликала Біблія в трьох томах з ілюстраціями від відомого французького художника Гюстава Доре. За священне писання 1876-78 року видання покупці зробили 192 ставки, зрештою запропонувавши найвищу ціну в 60 тисяч гривень. На 4-му місці книга, про яку ми розповідали в одному з наших відеооглядів. «Мінея загальна», видана в приватній друкарні Спиридона Соболя у 1628 році в Києві. В результаті видатний артефакт українського друкарства приніс продавцю 76 тисяч 205 гривень. Третє місце посіла богослужбова книга «Апостол», видана коштом і накладом пана Богдана Стеткевича, яка також була надрукована у друкарні Спиридона Соболя, але двома роками пізніше. Остаточна ціна за унікальний стародрук склала 74 тисячі 10 гривень. На 2-му місці нашого рейтингу прекрасний екземпляр Євангелія, який був надрукований у друкарні Києво-Печерської лаври у 1839 році. Наприкінці торгів видання у високоякісному окладі з майже сотнею першокласних гравюр було продане за 100 тисяч 9 гривень. А найдорожчим виданням стало одне з головних апологетичних творів старовірів всіх погоджень, опубліковане за часів правління Петра І у 1722 році. Поморські ответи – ответи пустинна жителей на вопроси ієромонаха Неофіта. У підсумку надзвичайно рідкісна книга була продана за 135 тисяч 100 гривень. Дякуємо за перегляд. Колекціонуй історію разом з Віоліті!